Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Немає утилізаційної печі. У Новому Бузі родичам пацієнтів лікарні пропонували самим хоронити ампутовані частини тіла. Найбільше сміттєзвалище у Новій Одесі, що на Миколаївщині. Немає санітарно-технічного паспорту. Подробиці у випуску. Українська асоціація футболу провела жеребкування однієї 16-ї фіналу Кубка України. У місті Новий Буг родичів хворих, яким ампутували кінцівки, лікарі комунального некомерційного підприємства «Новобузька центральна районна лікарня» пропонували забирати ці частини тіла для самостійного захоронення. Все пояснювалося відсутністю в місті утилізаційної печі. Директор комунального некомерційного підприємства говорить, що так, лікарня діє вже 15 років. До медзакладу з цього приводу була направлена комісія з управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Центральний стадіон «Колос» у місті Новий Буг. 15 вересня на цьому місці під час занять фізкультурою школярі знайшли ампутовану кінцівку. У Новобузькому відділі поліції відкрили кримінальне провадження стосовно цього випадку. Тривають слідчі дії. Попередня версія слідства – це нога була ампутована в медзакладі. Вказаний факт відомості були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Поруч з місцем знахідки знаходиться Новобузька центральна районна лікарня. За словами місцевих жителів, кінцівку могли принести з неї. Майже 15 років лікарі віддають ампутовані частини тіла родичам через відсутність печі для утилізації хірургічних відходів у Новому Бузі. Розголос цієї справи стався після засідання районної ради, на яке прийшла Ганна Дудіна. Її чоловікові 8 вересня ампутували дві кінцівки і змусили забрати їх для поховання. Вони говорять, що це повинні родственники забирати. Медсестра мені їх сама винесла, а це врач говорив моєму чоловіку. Ну, я проти нього нічого не говорю, він операцію зробив, все. Він, розумієте, він говорить, моє діло – оперувати людину, а остальне, каже, це повинні забирати родственники. Лікар-хірург Віталій Нагорний відмовився коментувати ситуацію. Натомість директор комунального некомерційного підприємства «Новобузька центральна лікарня» Володимир Лущенко говорить, проблема в тому, що немає установки в місті для утилізації. Коштує вона близько 300 тисяч гривень. Наразі є домовленість з родичами хворих. Або ті забирають ампутовані кінцівки, або цим займається лікарня. Після того моменту, якщо людині прооперована якась частина тіла, то вона залишається власністю людини, за винятком, коли та частина тіла потребує якоїсь спецобробки. Якщо родичі відмовляються забирати частини тіла, лікарня займається питанням утилізації, говорить директор комунального некомерційного підприємства Володимир Лущенко. Має договори з приватними фірмами, які забирають хірургічні відходи. Частота таких випадків 4-5 разів на рік. Зараз, як можна казати, часто аутсорсинг, підписується договір, і в нас такий договір є. У нас є договір підписаний, коли це визивають, забирають вони ці всі. У нас питань нема. Стосовно тієї кінцівки, яку знайшли на стадіоні, директор комунального некомерційного підприємства говорить, вона не з їх закладу. Останній раз така операція у нас була десь чи червень, чи липень місяць. Можливо, ну за 3 місяці, слухати, нога не могла зберегтися цілою. Після появи новини, що в лікарні ампутовані частини тіла віддають родичам на руки, до закладу направили комісію з управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Висновки комісії повідомила ВО речниці Каріна Новікова. Перевіркою встановлено, що закладом не дотримуються вимоги зазначеного наказу в частині поводження з медичними відходами. Підготовлено лист, яким управління охорони здоров'я облдержадміністрації звертається до виконувача функцій і повноважень голови облдержадміністрації, заступника голови облдержадміністрації Олександра Трайтлі, з проханням направити рекомендації Новобузькій райдержадміністрації як органу, на який покладено функції прийняття на роботу та звільнення з роботи директора КНП Новобузька ЦРЛ щодо розгляду питання відповідності займаній посаді директора КНП Новобузька ЦРЛ. Голова Новобузької районної державної адміністрації Наталія Завальнюк говорить, від директора комунального некомерційного підприємства «Новобузька центральна лікарня» не надходило запитів стосовно закупівлі печі для утилізації хірургічних відходів. Якби це питання піднімалося, його б вивчили і знайшли рішення. До тої ситуації, яка у нас з'явилася 11 вересня,
питань ідентичного характеру від мешканців району до органів виконавчої влади. Таких не було. На сьогоднішній день питання утилізації вирішено із спеціалізованим підприємством, укладена угода, тому в подальшому даних питань у мешканців громади і району в цілому, я думаю, в подальшому виникати не буде. В зв'язку з реформуванням медичної галузі, на сьогоднішній день фінансові питання і господарські своєї діяльності директор комунального некомерційного підприємства виконує самостійно. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Більше місяця триває конфліктна ситуація між державним підприємством «Племрепродуктор Степове» та товариством з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І». На врожай соняшника мають претензії обидві сторони. Свою позицію у цьому спорі на прес-конференції висловив представник товариства з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І» адвокат Антон Вавілов. «Неомаркет» по даному договору перечислив. «Неомаркет І» перерахував на офіційні рахунки Степового гроші на придбання насіння, на придбання добрив і на придбання палива для того, щоб ДП «Степове» могло здійснити посівну. Фірма фактично стала заручником в цій ситуації. Вона інвестувала гроші в «Степове» офіційно, при цьому дала роботу людям, які зараз і працюють на цих полях. Після збору урожаю, згідно цієї угоди, прибуток розподілявся 80 на 20. 20% від урожаю отримало ДП «Степове», 80% – сюди ж входять затрати «Неомаркету І» плюс прибуток. Фактично це 60-55%. Юристи державного підприємства «Племрепродуктор Степове» ставлять під сумнів існування такого договору. Судовий позов про визнання договору недійсним, який вони подали 8 вересня 2020 року, формували на основі копії угоди. Оригіналів держпідприємство немає, говорить телефоном Олександр Ільїн, юрист державного підприємства «Племрепродуктор Степове». Ми отримали поштою від «Неомаркета» і ряд документів. Отримали конверт, в якому було договір про спільний обробіток, не оригінал, були зроблені, я так розумію, перші сторінки були роздруковані, а остання була відсканована. Вони також приклали туди оригінал додаткової угоди номер 1 до цього договору і також надали додатки до договору та акти приймання передачі. Потім вони предоставили договір підряду з якимось ФОП щодо виконання якихось робіт там. Також було надано копії платіжних доручень про перерахування коштів. Вернулись ми до суду на підставі тієї копії, яку отримали. Так надходили, якщо я не помиляюсь, 4 платіжними дорученнями на суму близько 2 600 000 гривень. До невідомих людей, які перешкоджають збору врожаю соняшника державним підприємством, ТОВ «Неомаркет І» не має ніякого стосунку, говорить адвокат товариства з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І» Антон Вавілов. Помімо державної охорони, ми... Крім державної охорони, ми не наймали нікого. Те, що там говорять тітушки або ще там хтось, ми самі не знаємо, з якої сторони ті люди діють. Може, там є зацікавленість вже третьої сторони. Ніяких судових позовів ТОВ «Неомаркет І» поки не готує, коментує Антон Вавілов. На сьогоднішній день в нас немає підстав подавати позов до суду. Нагадаємо, конфлікт між державним підприємством «Племрепродуктор Степове» та товариством з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І» триває вже більше місяця. Невідомі особи перешкоджають збору урожаю соняшнику держпідприємством. Працівники ДП «Племрепродуктор Степове» перекривали дорогу та влаштовували мирну акцію в Миколаєві. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Міське сміттєзвалище у Новій Одесі розташоване за 500 метрів від житлових будинків. Тих, хто живе поруч, не влаштовує сморід та сміття, яке вітром несе на їхні подвір'я. Міський голова Олександр Поляков говорить, коли розроблять документи, сміттєзвалище змістять далі від будинків на 500 метрів. Детальніше про це Валентина Гурова. Світлана Войченко у свій будинок переїхала у 2007 році. Жінка розповідає, тоді смітника видно не було. Нині це перше, що бачить, виходячи з дому.
Повертаючись додому, часто бачу тут мусор, який розкиданий по дорозі. Ну і, звісно, це сміття. Запах. Також часті підпали, які тут сходяться. Ну, звісно, час тільки похолодає, всі грузини, у мене все в будинку. Весною, зимою, незалежно від яка пора року, весь мусор, всі пакети, які розлітаються, коли вони ще загортаються, все в моєму будинку, на деревах, в заборі, кругом. Жителька Нової Одеси Тетяна Міщенко розповідає, інколи на звалищі працює техніка, змішують сміття із ґрунтом. За її словами, це роблять рідко, а відходи звозять сюди з усього міста. Звозять сюди маслозавод, вони отам десь виливають оцю кефірню. Звозять сюди рибколхоз, тут такі очистки, такі пакети. Вони були, воно, бачите, отам синіють отакі пакети. Там взагалі було взагалі просто банки консервні, голови оці, чешуя. Воно, я вам не можу передати, що це за запах. Утриманням території сміттєзвалища займається комунальне підприємство «Правопорядок». Це ж підприємство і вивозить сміття громадян, які уклали договори на це. Мусор по технології, треба перемішувати з землею. Це така технологія. От якщо ви пройдете отам далі, там міська рада вибирає кар'єр. Спеціально робить кар'єр, вибирає жорству, жорству вивозять, профілірують дороги. Цей, коли набереться, буде масивна заповненість, оцей мусор з перемішаною землею, заганяють цей кар'єр, зверху засипають. І так воно є по закону і по правильному. Отак ми і робимо. Звозять сюди сміття і самі місцеві жителі. Мусор. Це мусор, який можна вдома було спалити, це ж захищено. А сюди можна вивозити, кажуть. Це ветки і листя. Тетяна Міщенко говорить, писала лист до Міністерства екології, залишала повідомлення на електронному порталі «Екомапа». Його спустили сюди, на наш місцевий рівень. Міністерство на обласну державну адміністрацію. Адміністрація написала сюди нашому меру міста. Мер міста написав, що сміттєзвалище знаходиться в дуже прилеглому санітарному стані. Відповісти на питання громадян приїхав міський голова Нової Одеси Олександр Поляков. Чиновник говорить, у більшості громадян, які проживають поблизу звалища, не укладені договори про вивіз сміття із комунальним підприємством. У вас є договір? У мене немає, я тикаю гімном! У мене є договір, але у мене вдома сміття немає. А де у вас тут що? Рибколхоз, у вас є договір на вивоз отой срані, що вони, да. Не тільки вони тут. Вони в околиці починають, і ота срань уся по дорозі туди. У вас є договір? Гімно сюди вивозять асенізатори. Сміттєзвалище на цьому місці знаходиться з 1975 року, говорить міський голова Олександр Поляков. Про це свідчить рішення обласної ради від 22 лютого 1975 року. Бумаги літають, ну так вони літають, це бумаги, це пакети, це зрозуміло. Але оце, що ви бачите, це так називаємо рекультивація, яка проводиться. І якщо люди, які тут проживають, вони бачили, що сьогодні ми це проводимо практично кожного тижня. Для того, щоб не літали бумаги, потрібно за сміття платити. І тоді буде така рекультивація, проводиться щодня. Коли мусор пересипається із землею, да, не буде такого розльоту. Сміттєзвалище залишиться на цьому місці і надалі, говорить Олександр Поляков. Виконавчим комітетом Новоодеської міської ради замовлено проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення санкціонованого звалища твердих побутових відходів. Коли ми оформимо зараз земельну ділянку, ми хочемо змінити ці координати. Після того робиться проєкт, який, звичайно, буде передбачати огорожу. Це великі кошти. В зв'язку з відсутністю генерального плану розроблено детальний план території, проведено громадські слухання, давалася об'ява в газету. У мене все є, можу казати. На даний час укладено комунальним підприємством, укладено договор з проєктною організацією на розробку проєкту землеустрою. Ну він місяць розробиться цей проєкт, затвердиться цей проєкт, і тоді комунальне підприємство буде мати у користуванні цю земельну ділянку, після чого маємо право фінансувати. На сьогодні найбільше сміттєзвалище у Новій Одесі не має санітарно-технічного паспорту. Звернення Тетяни Міщенко розглянули у головному управлінні Держекоінспекції у Миколаївській області. При огляді території інспектори виявили порушення, говорить головна спеціалістка Державної екологічної інспекції у Миколаївській області Світлана Бешевець. Будівельні відходи, бумові вироби, вироби з поліетиленом,
автомобільні шини, зіпсований одяг та ганчіння, сухі залишки рослинності, комунальні відходи, чим порушено вимоги екологічної безпеки, які передбачені статтями 17 та 33 Закону України про відходи. За результатами проведеного позапланового заходу надано припис щодо усунення порушень, виявлених в ході позапланового заходу та притягнута до адміністративної відповідальності посадову особу Новоодеської міської ради. Скільки часу знадобиться на розробку проєкту та будівництво санкціонованого сміттєзвалища далі від житлових будинків, Олександр Поляков сказати не може. Говорить, попереду вибори, нові можливості та нові проблеми. Жителька Нової Одеси Світлана Войченко говорить, якщо міська влада не дослухається до людей, перериватимуть дорогу, аби машини зі сміттям не змогли проїхати до звалища. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Кемпінг «Сосновий бір» – це один з 6 рекреаційних пунктів на Кінбурнській Кості. Перед закриттям сезону кореспонденти Суспільного дізналися, як вирішується проблема збору та утилізації сміття в цьому пункті і на всій території Національного природного парку Білобережжя Святослава. Як розповів виконуючий обов'язки директора Білобережжя Святослава Юрій Козловський, Національним парком розроблена концепція поводження з відходами. Вона передбачає, в першу чергу, це сортування, видалення вторинної сировини якраз на місця її переробки, а вже те, що неможливо переробити, має видалятися на полігон там, твердих відходів. На жаль, в наших умовах це дуже складно логістично, бо такий полігон розміщений на території Голої пристані Херсонської області. Для підвищення ефективності збирання та утилізації сміття, каже керівник Національного природного парку, потрібно, крім обов'язкового сортування, запровадити систему попередньої переробки сміття, пресування або подрібнення безпосередньо на Кінбурні. Завдяки співпраці з громадськими організаціями, в першу чергу це з міжнародним проєктом «Інблас», який займається запровадженням проєктів щодо охорони довкілля Чорного моря. І ми співпрацюємо з ними. І в поточному році вже запроваджується перший етап такої програми, яка виграла була конкурс. І ця програма передбачає придбання преса гідравлічного для пресування пластику. Наприклад, з цього кемпінгу тверді побутові відходи вивозять для утилізації до сусідньої області вантажівкою, коли накопичиться 12 кубометрів такого сміття. Цього сезону було 11 рейсів, тобто лише в одному кемпінгу за сезон утворилося 132 кубометри неорганічних відходів. Я сам присутствую при уборці цього сміття, тобто це дуже і люди. У нас тенденція є, звичайно, на покращення в тому плані, що сортування сміття, якась культура, вона з кожним роком все більше і більше прививається народу, але дуже-дуже багато людей, які ще не сортують сміття, це напевно, відсотків 60-70, які люди просто кидають усе. Ну, ми сортуємо. На території Національного природного парку Білобережжя Святослава 6 рекреаційних пунктів. Загалом за сезон утворюється близько 1000 кубометрів твердих відходів. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. Станом на 18 вересня в Миколаївській області виявлено 44 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 2373 хворих. За добу одужало 13 людей. За останню добу в Миколаївській області захворіло 44 особи на коронавірусну інфекцію. З них 43 в місті Миколаєві, складає 98%. І одна особа захворіла в Миколаївському районі. Померлих 0, одужало 13 осіб. З них переважна більшість знаходилась на стаціонарному лікуванні, 7 осіб. За місцем проживання це 5 мешканців міста Миколаєва, 6 мешканців Баштанки та Баштанського району і по одній особі з Казанківського та Вистелинівського районів. На честь 100-річчя Національного університету імені адмірала Макарова відбулось спецпогашення поштової марки та конверта.
Над дизайном марки працювала викладачка Національного університету імені адмірала Макарова Людмила Стукачова. Ідея йшла від того, що у нас є своя символіка університету, яку всі знають, і потрібно було її добре скомпонувати. На одному конверті у нас зображення головного корпусу, на іншій марці зображується стара будівля на Кузнецькій. Йшли від історії нашого університету. В самій марці і конверті відображено настрій університету, стабільність і все-таки міць університету, бо його знають у всьому світі. Крім конвертів, в рамках проєкту «Власна марка» акціонерне товариство «Укрпошта» додатково випустило окремим лімітованим тиражем марки. Їх 56 штук. Такий випуск у нас не відбувався 20 років. Останній раз, коли друкували такий конверт про історію Миколаївської області, це було 100-річчя Миколаївському зоопарку. Випущений спеціальний штемпель першого дня. Тобто робиться спеціальний штемпель, який діє всього лише один день і застосовується тільки на одному відділенні. В даному випадку це індекс поштового відділення 54025. На другий день це вже штемпель недійсний. Дійсна подія не тільки для університету, а загалом для нашої всієї Миколаївщини, що за 20 років ми чули вперше Миколаївщина знову на марці. Це дуже класно. Загалом випущено 500 тисяч конвертів. Від сьогодні їх ведуть в обіг по всій Україні. Ніна Булах, Ілля Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Українська асоціація футболу оприлюднила результати жеребкування Кубка України. Пари визначались серед 11 команд прем'єр-ліги, 7 колективів першої ліги, 3 клубів другої ліги та представника аматорського футболу. Миколаєву дістався новачок першої ліги «Верес». На шляху до 1/16 фіналу рівненський «Верес» пройшов 2 раунди. Спочатку у Черкасах переграли місцевий «Дніпро» 5-0, а у 1/32 на Охтирському стадіоні «Нафтовик» з рахунком 3-0 перемогли «Альянс». В активі Миколаєва 2 перемоги з рахунком 1-0 – виїзна над Балканами і домашня над Чорноморцем. У чемпіонаті «Верес» зіграв один матч – виїзні 0-0 з Житомирським «Поліссям». На рахунку корабелів на гру більше. Перемога 2-1 у Херсоні у грі з Кристалом і домашня поразка з тим самим рахунком від харківського Металіста. Матчі 1/16 фіналу Національного кубка заплановані на 30 вересня. На цьому прощаюся. Мирного вечора. Побачимось.